Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті. І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі. Будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком ви слухняні Богові? Часто буває так, що бути слухняними Богові легко, вам це нічого не коштує. Але що, коли слухняність Богові, вірність його слову, що коли це коштуватиме вам життя? І між іншим, у світі, в якому ми живемо, зростає число країн. Де, якщо ви вірні Богові цієї книги, якщо ви вірні об'явленню цієї книги, вірні її словам, вас можуть віддати на смерть кинути до в'язниці, піддати переслідуванням, відібрати у вас майно, зробити вигнанце. У багатьох місцях світу за вірність Богові, Богові Ізраїля, за вірність Його Месії, Божому Синові Єшуа, вас можуть віддати на смерть для багатьох із тих, хто дивиться наші передачі, це здається таким далеким. але знаєте що? Таке стане реальністю по всіх місцях світу, коли в останні дні виходить сьогодні. Нам треба прийняти рішення. пам'ятаєте, як ми почали вивчення книги Даниїла п'ять тижнів тому? Ми казали про те, що ім'я Даниїл означає, Бог мій суддя. А для вас це теж так. Насправді, Бог ваш суддя, а це означає, що ви житимете з постійним усвідомленням того, що все, що ви кажете, навіть усе, що ви думаєте, будь-яка дія, яку ви робите. Все це підлягає Божому суду. Я не кажу про суд щодо того, де ви проведете вічність. Але я кажу про те, чи нагородить вас Бог, чи ви зазнаєте втрати. усвідомте, й зробіть основним у своєму житті такий принцип. Бог, мій суддя. Він є тим, кому я маю догоджати. І, хоч би якими були наслідки слухняності йому, будьте готові перенести їх. Адже наше земне життя всього лише пара. Тож візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною книгу Даниїла, третій розділ, книгу Даниїла, третій розділ. І Ми відповімо на запитання, які я поставив минулого тижня. В першому розділі ми побачили, що Даниїл та троє його друзів попросили і сказали ми не хочемо опоганюватися. Не хочемо їсти їжу з царського столу, не хочемо пити його вино. Ми воліємо їсти городину та фрукти і пити воду можна нам так зробити. І пам'ятаєте, що їм була дана прихильність Бог явив благодать та милість, і начальники погодилися, але питання що було б, якби начальники сказали ні? Що якби начальник євнухів сказав, ви їстимете те, що вам дадуть? Ви не їстимете самі лише овочі, не питимете саму лише воду. Ви їстимете ту їжу, про яку наказав цар. Якби вони відреагували? Розумієте, багато людей гадають, що якби вони сказали, ну що ж, ми спробували, але не жартувати життям через їжу. Їстимемо те, що наказав цар. Вони б так не зробили, вони б відмовилися опоганюватися, хоч би якими були наслідки. Звідки я це знаю? Що ж, як я сказав, подивіться разом зі мною третій розділ книги Даниїла, перший вірш. Ми читаємо тут у першому вірші. Цар новоходоносар зробив був золото Боувана за вишки йому 60 ліктів, завширшки йому Шість ліктів минулого тижня, наприкінці другого розділу, ми довідалися, що навоходоносор дійшов висновку, що Бог Ізраїля єдиний справжній Бог він, той, хто дає таємне. він відкриває його і дає тлумачення, і тільки він може це зробити. І ось щойно навоходоносор вступив у контакт із Богом і з цією істиною, якщо він починає порушувати Божий закон. Ви скажете, ну він же не єврей, а різниці немає. Ось що робить ця книга, і не зробіть помилки в цьому. Ось що робить ця книга. Вона навчає нас, що Боже Слово, Божі заповіді для всіх людей, Чи заповідями ми спасаємося. Ні. Чи ми під законом? Ні, не під законом. А чи можемо ми використовувати Божі заповіді сьогодні, застосовувати їх за проводом Святого Духа для того, щоб жити, виконуючи праведність закону? Так, можемо. Щоб виконувати праведність закону та ходити в дусі закону, виконувати праведність, а не букву закону. читайте сьомий розділ послання до римлян, особливо шостий вірш. Письмо каже нам про те, якою важливою є слухняність Богові, навіть якщо це призведе до смерті. А на відразу ж почав діяти хибним чином. Що він зробив? Читаємо знову Цар Новохудоносор зробив був золотого бувана, за заввишки йому шістдесят ліктів. за вширшки йому шість ліктів. знаєте, що я тут бачу? Я бачу шістдесят та шість Про що це нагадує? Шість це число благодаті. Цар випробовує благодать. Ось що нам треба побачити з цього він поставив його в долині або на рівнині дура в Вавилонській окрузі. отже, він звелів установити цю величезну статую Другий вірш. І цар на послав зібрати сатрапів, заступників, підсатрапів, радників, суддів, вищих урядників та всіх округових володарів усіх членів адміністрації, режиму України, щоб прийшли на посвячення Бувана, якого поставив цар на Отже, всі ці керівники, про що тут сказано, дуже дуже ясно, що всі ці керівники. Мали з'явитися на відкриття бувана, якого на Носор не повинен був робити а він установив його на видному місці в своєму царстві, щоб вони прийшли, і для якої мети на врочисте відкриття Але для чого відкривають цього бувана? Яка його мета? Подивіться третій вірш того часу ми тут читаємо «Того часу. Зібралися сатрапи, заступники, підсатрапи, радники, скарбники, судді, вищі урядники та всі округові володарі, щоб посвятити Бована, якого поставив цар на вахудоноса. Цар звелів. Ви всі маєте прийти. І що ми бачимо? Що всі вони прийшли на це відкриття Бована? Четвертий вірш. У ньому ми бачимо мету всього цього. і карус від слова проголошувати, повідомляти. І той, хто це робить на євриті, має назву карус. Це арамейська мова, й слово про те саме, тільки форма інша. Отже, ми можемо сказати провісник. А оповісник закликав лунким голосом до вас говориться. Отже, з цим буваном прийшло й веління заповідь. Про що це свідчить? Будуть веління, які стосуються вас, вам даватимуть веління, з народження й до самої смерті. Якісь з цих велінь побожні, а якісь нечистиві веління. А яких додержуватимете ви. В кожному разі ви підкорятиметеся велінням. Зрозумійте це. Вони або від Бога, або проти Бога. Рішення приймаєте ви, а ця заповідь була проти Божої. Чому? Знову подивіться четвертий вірш. А оповісник закликав плунким, буквально піднесеним голосом. До вас говориться, Народи, люди та язики. тут сказано того часу, коли ви почуєте голос рога, сопілки, гітари, гусел, псалтиря, флейти і, можливо, особливого різновиду волинки та всілякого роду музику, отже, в цьому вірші наводиться цілий перелік інструментів. Можна дискутувати про те, що це були за інструменти. Що це були за інструменти? їх тут перераховано багато, і вчені дискутують про те, які саме інструменти маються на увазі, але яка мета всіх цих інструментів видавати музичні звуки? Ми побачимо, що музика посідає значне місце, і зверніть увагу на те, що тут сказано. тут сказано. Коли ви почуєте всі ці інструменти середина п'ятого вірша, падайте й поклоніться золотому Бованові, якого поставив цар Новохудоносер. І ось який тут принцип. Ось цей Бован. А що ми довідалися про слово селем минулого тижня? Слово селем означає образ, і минулого тижня ми довідалися, що він означає царство. Пам'ятаєте, був установлений образ, бован голова його була золота, груди та руки зі срібла, живіт та стегна мідні, гумілки залізні, а ступні частиною залізні, частиною глинянь. Це означає, що будуть різні імперії, які керуватимуть світом. А ван — це зібрання, сукупність цих імперій. Але вони мають щось спільне. І що це? Вони сатанистські за природою. Отже, по ходу вивчення книги Даниїла, ми довідаємося, що виникне цей Бован. Ця імперія її суть сатанинська І це не щось нове. І в останні дні теж буде імперія. І знову виникне питання про поклоніння. Суть битви, ось у чому ми казали про це минулого тижня. Суть битви в тому, кому ви вклонятиметеся. Але не зробіть тут помилки. Комусь ви все таки вклонятиметеся. Ви або вклонятиметеся брехунові, батькові всілякої неправди, авторові всілякого зла, тому хто буде навічно засуджений, або ж уклонятиметеся Месії Єшуа, живому Богові. Іншого вибору немає або Бог, або сатана поклоніння це те, що характеризує цей образ, цю імперію, про що ми довідаємося більше. Ця імперія виявить себе в різні періоди. Пам'ятаєте, золото, срібло та мідь це все нові й різні прояви імперії, яка раз у раз проявляє себе. Ми це ясно побачимо в наступні тижні. Отже, подивіться п'ятий вірш. Коли почуєте всю цю музику, падайте й поклоніться золотому бованові, якого поставив цар на Розумієте, якщо ви контролюєте те, кому вклоняються люди, ви можете контролювати їх самих. Про це тут і сказано шостий вірш. «А той, хто не впаде й не поклониться. Що з ним станеться? Він буде вкинений, і тут є щось емфатичне. Зверніть увагу на слово негайно. Тієї ж хвилі буде вкинений до середини палахкотючої огненої печі. Тому того часу сьомий вірш, як усі народи почують голос рога, сопілки, гітари, гусел, псалтиря та всілякого роду музику, попадають всі народи, люди та язики і поклоняться золотому буванові, якого поставив цар Новохудоносор. то що роблять світські люди? Вони додержуються програми. Вони не питають, що це за буван? Яке його походження? Яка його природа? ні, вони просто що? Вони глина, про яку ми казали минулого тижня? Вони дуже сугестивні, з них можна ліпити що завгодно, і чому вони це зробили? Через вибір? Бо якщо вони не вклоняться, то що буде? Їх кинуть до палахкотючої печі, тобто вони потраплять під вирок царя на тому народи, всі народи, всі племена та всі мови, всі представники всіх культур упали і вклонилися Бованові. Тепер подивіться восьмий вірш. А цього часу дуже важливо. Ситуація змінилася перед цим план новохудоносора реалізовувався гладко, всі виконали його веління, але ось що відбувається. А цього часу наблизилися халдейські мужі і доносили на кого на юдеїв, євреїв, і це цікаво. Вони прийшли не лише для того, щоб звинуватити Даниїла та трьох його друзів, Хананію, Мішаеля та Азарію. тут сталася зміна перед цим? Ми не казали про всіх євреїв, а лише, а лише про цих чотирьох про чотирьох, яких я згадав. Але ось тепер вони прийшли звинуватити єврейський народ. Тож дозвольте мені сказати, якщо ви єврей, то немає значення, що ви робите. Сатана хоче знищити всіх євреїв. Я маю на увазі, переносячи стільки погромів та всього решти за історію, настав час зрозуміти, що хоч би що ти робив. Якщо ти єврей, то світ проти тебе. Це ми бачимо дедалі більше і більше. Ми бачили це багато років тому, під час Холокосту. І це буде. Ми це незаперечно побачимо. Перш ніж закінчимо вивчення книги Даниїла. Це повториться в останні дні. Отже, вони прийшли звинуватити євреїв. подивіться дев'ятий вірш. Вони заговорили та й сказали цареві на царю. Живі на віки десятий вірш Вони звертаються до царя дуже влесливим чином. «Ти, царю, видав наказ, щоб кожен чоловік, хто почує голос рога, сопілки, гітари, гусел. Псалтиря, іфлейти та всілякої музики упав і поклонився золотому Бовванові. Так, це так. Саме цей звелів цар. А той, хто не впаде, одинадцятий вірш. А той, хто не впаде і не поклониться, буде вкинений до середини палахкотючої огненої печі. Правильно чи не так ти сказав? І Новохудоносор знає, що так воно і є. 12 -й вірш. Є юдейські мужі, яких ти призначив над справами Вавилонської округи. Шадрах, Мешах та Авденего. Ці мужі не звернули на тебе, царю, уваги! Богам твоїм не служать і золотому бованові, якого ти поставив, не вклоняються. Отже, ми кажемо про цих трьох людей. Імовірно, ті, хто доносив, вважали, що Даниїл був на той час занадто могутнім. Можливо, він був при дворі, і вони про нього, так би мовити, забули. Але вони зосередилися на людях, які керували справами Вавилонської країни і прийшли звинуватити їх тринадцятий вірш. Тоді Навуходоносор... У гніві та в лютості наказав привезти Шадраха, Месаха та Авденего, і того часу цих людей привели перед царя. Чотирнадцятий вірш. Зверніть увагу на те, що про царя сказано трохи по-іншому. Чотирнадцятий вірш. На заговорив та й сказав їм. Мова змінилася. зазвичай навохудоносара називають Хамелех царем або царем навохудоносором. Це не звичайно, що він названий просто на І це для того, щоб показати, що насправді не він цар. Є справжній цар над царями та господь над панами. А навохудоносар у позиції лише тимчасової влади. Він не цар, інакше кажучи, не він верховний суддя. А хто Що означає ім'я Даниїл? Він відсутній там, і його відсутність наголошує на ньому. Даниїл, той, чиє ім'я означає, Бог мій суддя. Тож, ось запитання, він не згаданий. Бо запитання де Даниїл? означає, де ти, чи визнаєш ти, що Бог твій суддя, чи ні. Подивіться, 14-й вірш. Навоходоносор відповів і сказав їм: так, це так і є. Тобто, те, що ви сказали про цього встановленого Боввана, що коли заграє музика, люди мають схилитися і вклонитися золотому Бовванові, якого я встановив. Це так. Тепер він звертаючись до Шадраха, Месаха та Авдене. Питає, чи так це він розмовляє з цими людьми в 14-му вірші. Сказано: я хочу з'ясувати це. Новохудоносор заговорив та й сказав їм цим трьом шадраху, мешаху та Авденегу. Чи це правда, що ви моїм богам не служите, а золотому бованові, якого я поставив, не вклоняєтеся? 15-й вірш так, це так і є, але зверніть увагу: ж навохудоносор не хоче покарати їх відразу ж. він готовий пробачити їм. Він готовий вдати, що такого ніколи не було. Бо він каже: тепер, тобто, що було те минуло. тепер, якщо ви готові, можливо, раніше ви не були готові. Тепер, якщо ви готові, попадали й кланялися Бованові, якого я зробив, і це емфатична конструкція, якого я зробив. Коли почуєте голос рога, сопілки, гітари, гусел, псалтиря, єфлейти, та всіляких родів музику, ймовірно, що схоже на волинку, всіляких родів музику, він каже як добре, буквально в біблійній мові це буде просто чудово. Буде добре, якщо ви зробите це просто зараз. Але якщо ви не поклонитеся цієї години, ж будете вкинені до середини палахкотючої огненої печі. І зверніть увагу на те, що він каже він дещо забув. Справа в тому, що в попередньому розділі. В самому кінці навуходоносор зрозумів, що є справжній Бог Бог, який знає все, який може зробити все. тільки йому слід уклонятися. Він це забув, і він каже: подивіться на запитання наприкінці 15-го вірша. Він каже: і хто той бог, що врятує вас від чого? Від моїх рук? І ось тут боротьба з приводу того, хто цар. Навахудоносор чи Бог цар каже, хто той Бог, що врятує вас від моїх рук? Шадрах, Мешах та Авденего відповіли, та й сказали цареві на Вахудоносорові ми не потребуємо. Мені подобається їхня відповідь. Я маю на увазі, що вони кажуть, о що. До цього часу тобі вже варто було б знати нас і знати, як ми чинимо. І далі нам нема чого. Ми не потребуємо відповідати тобі на це, що означає, нема причини, щоб давати тобі відповідь про це. Бог наш йому і це емфатична конструкція. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас, з палахкочущої огненої печі, то він урятує й з твоєї руки, о царю. Яка смілива відповідь, упевненість з такою самою сміливістю промовляли Петро та Іван у книзі дій, коли їх привели до урядових чиновників за звинуваченням у тому, що вони промовляли в ім'я Ісуса? І тут те саме Вони кажуть усі разом. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з спалахкотючої огненої печі, то він урятує й з твоєї руки, о царю, вісімнадцятий вірш. А якщо ні, що означає, якщо Бог і не зробить цього, якщо ми помремо, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому Бованові, якого ти поставив, не будемо вклонятися. сказано цілком ясно, і тут відповідь на те запитання чи не так відповідь для тих, хто сумнівався. якби їм не дозволили їсти городину та пити воду, вони б однаково відмовилися. Вони були готові зазнати кари. Тут цілком ясна відповідь, так так воно й було б хоч би що це було за правило. Ці люди слухняні Богові. чи це щось таке звичайне, як їжа, чи таке звичайне як поклоніння? Ось як думають багато людей, і це приведе вас до багатьох лих наприкінці часів і навіть зараз і що це? Такі переконання. Я готовий померти за те, що я вважаю духовно важливим, значним. Але ось через це я не хочу руйнувати єдність віри. Через це я не хочу руйнувати спілкування. Не так це й важливо, а тому поступлюся. Але це дуже нерозважливо. Згадайте принцип вірний у малому і в великому вірний. А невірний у малому невірний буде і в великому. Оскільки ці люди були слухняни Богові щодо їжі, вони змогли зробити і що? Бути слухняними Богові щодо поклоніння. Якщо ви єврей, то ви щось знаєте. Ви знаєте, що є зв'язок між їжею, їжею та поклонінням. Як це? Ви подумайте, дозвольте, я наведу вам цитату Повторення закону, восьмий розділ і десятий вірш. «Ве ахальта, весабета, веберахта, етхашем, елохеха. Це означає на євриті, і будеш ти їсти, й наситишся, і поблагословиш Господа Бога Твого. Це є принцип, це принцип. Є зв'язок між їжею та поклонінням. Так стверджує Тора, і так стверджує книга Даниїла. А багато людей пропускають зв'язок між першим та третім розділами, пропускають те. Чого хоче навчити нас третій розділ, отже, зрозумійте те, що відкриває Боже Слово. Ці люди не підуть на компроміс у своїй вірі, чи стосується це малого, такого як їжа, чи великого, такого як поклоніння. Вони ясно заявляють про це цареві. Нехай буде тобі, о царю, знане нам і відповідати на це не треба. Тобі вже варто було б знати про нашу присвяту Богові. Ми не вклонимося твоїм богам, не вклонятимемося твоєму бованові. Подивіться, 19 19-й вірш. Тоді, внаслідок цього, навохудоносор переповнився лютістю, і вигляд його обличчя змінився тобто він був у гніві на Шадраха, Мишаха та Авденего. Він відповів і наказав напалити піч у семеро. а чому в семеро? Що ж, сім це число мети. і була мета, яка. Щоб розпалити піч у семеро сильніше, потрібен був час. слово використане тут має на увазі підносити паливо, щоб піч розпалювалася сильніше і сильніше. На це пішов час і знов таки, чого хоче цар? Він не хоче, щоб вони кидали йому виклик. Він хоче, щоб вони підкорилися і дає їм час. Але тепер різниць немає, бо на чолі не Новохудоносор, а хто господь бог всемогутній, а хто на чолі вашого життя? Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходінні з ним. Шалом з Ізраїлю!